Такий мотоцикл за суперціною тільки в нашому магазині Rover Express. Ціни можете побачити на нашому сайті. Дуже класна моделька. Має дворник, одне колесо спереді, дискові, гідравлічні гальма. Тут дзеркала вони йдуть в комплекті, але ще хлопці не замонтували. Мають електростеклопідйомники, величезний дисплей, камера заднього виду, включається ключиком. Спереді один пасажир, позаді два. Також є місце під багаж. Задні колеса тормозяться педалькою, передні можна руками, але вистачає заднього тормоза. Позаду така ляда, сюди можете покласти власний багаж, він невеликий, займає мінімум місця. Є всі документи для реєстрації. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть приватні повідомлення. Має ще люк, дуже зручно в жарку погоду. Чекаємо на вас, замовляйте, roverexpress.pl, посилання в шапці профілю.